Трусило і лихоманило увесь світ, і кінця краю катаклізмам поки не видно. Високосний щур не втомлювався підкидати біди усім і кожному. Перед ним виявилися беззахисними не лише прості люди, а й ті, хто, здавалося б, захищений від будь-яких негараздів на своєму зірковому Олімпі. Тяжкі хвороби, жорстокі побиття, грабунки, фінансові проблеми – усе, про що не гоже говорити у глянцевому світі. Які ж нещастя посипалися на голови українських селебріті, вам і не снилося. Катастрофічний, тяжкий, згубний, безнадійний. Як уже 2020-й тільки не називали. Він повністю виправдав статус високосного і добряче струсунув увесь світ. Пандемія, яка забрала безліч життів, карантин, що підірвав економіку. Навіть ті, хто для простого люду здаються ледь не небожителями, також потрапили під роздачу від щура. Українським зіркам цьогоріч теж було непереливки. Найбільше пацюк наробив дірок у зіркових статках. Концерти, корпоративи та інші хлібні заходи довелося скасувати через карантин. Деякі селебриті, аби відновити фінансові потоки, як от Ольга Полякова та реперка Альона, навіть вийшли під Кабмін на акцію протесту. В одному прекрасному клубі біток, всі без масок, чоловік виступає, всі танцюють, розумієте? А інші, допустимо, як у мене під угрозою оказався концерт на свіжому воздухі в Білій церкві 6 числа з розсадкою через ряд, з розсадкою через два місця, з масками. Це дійсно дискримінація. А от легендарний український сімейний дует Віталія та Світлани Білоножків не став впадати у паніку. Хоч і зізнаються, карантинний 2020-й пережити, то як тюремний термін відмотати. Рятувалися родинною підтримкою і хобі. У мене невеличка ферма, я маю відповідачів від малесеньких курей карлікових до голубів різних порід декоративних. Це мене зобов'язує зранку до вечора бути в формі. На цей рік, 2021, у нас величезні сподівання, але все залежить від кожного з нас. Тож, будьте щасливі, будьте здорові, творіть добро на землі, любіть свою родину. Позитивний настрій – то, звісно, дуже добре. Але ним не прикриєшся від стусанів та копняків. На власній шкірі це відчув актор і співак Михайло Хома. Більше відомий як Дзідзьо. На заслуженого артиста України напали посеред столиці. Розпилили в обличчя газ, побили та пограбували. І це вже не вперше. Охорона! Охорона! Та не розтягуйте мені костюм до Дольче Габбана! У мене немає таких грошей! Мене не грібе, де ти возьмеш ці гроші. В тебе три дні. Бо я вивезу тебе в ліс і закупаю. Поняв? Дзідзьо ще легко відбувся. Щурові, чи то пак нападникові, дістався лише його телефон і деякі особисті дрібнички. А от всесвітньо відома золота рибка Яна Клочкова отримала від пацюка дуже неприємний подарунок просто на день народження. Доки спортсменка гостювала у батьків, злочинці обікрали її київську квартиру. Часи дорогі, дуже пам'ятні, які я виграла на соревнованнях, вони також з гравіровкою були моїм іменем та сережки брилянтові. Троє часів теж була дорога техніка, я не знаю, яким чудом вони не побачили, просто це подарок дитину лежав. А декому з високосним взагалі довелося здоров'ям розраховуватися. Коронавірус нікого не пощадив і дістався до зірок. Серед тих, хто поборов ковід – Оля Полякова, улюбленець жіноцтва Олег Вінник, хореограф Влад Яма, родина Сергія та Сніжани Бабкіних. Як воно стикнутися зі смертельно небезпечним вірусом, розповідає лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин. У березні мене відвезли до лікарні в Білу церкву. Це було весело, ще й тому, що я потім дізнався, що я не інфікований, тобто я не був носієм, у мене була просто пневмонія звичайна. А вдруге, коли я по-справжньому захворів, то мені було дуже зле, і це і фізично вплинуло на мене, і, мабуть, і трохи змінило мій там внутрішній світогляд, і
я почав ще швидше жити, набрав на себе ще більше відповідальності для того, щоб щось встигнути зробити, принаймні в цьому житті. Не втрачати віру, мати позитивний настрій, зірки радять і своїм прихильникам. А коли пандемію нарешті вдасться здолати, обіцяють з новою силою радувати своєю творчістю. Дехто, надихнувшись буремними подіями, вже встиг створити новий хіт.